Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розповідає про події четверга, 5 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому вночі сталася дорожньо-транспортна пригода, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, загиблих і травмованих немає. У водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліція зафіксувала 39 випадків. На службу 102 впродовж ночі надійшло 64 виклики. 8 дітей народилися в Хмельницькому перинатальному центрі вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. Свято в класичному стилі, вернісаж шедеврів мистецтва 19-го, початку 20-го століття відбудеться сьогодні в Хмельницькому обласному художньому музеї. Виставка відбудеться в 17-й годині. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, захід відбудеться у найбільшому експозиційному 240-метровому залі. В збірці музею не лише мистецтво 20-го століття, але й твори минулих століть, зірці живопису, графіки, іконопису, меблів, етнографії 19-го та початку 20-го століття. Ольга Долінська додає, виставка триватиме не лише під час новорічно-різдвяних свят, але й впродовж усієї зими. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Ауріка Кострицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь в чемпіонаті України в Івано-Франківську та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу 3 золота національних змагань боксерки «Буревісника» досі не вигравали. Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І так, я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це 4-й чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 18-му році та була срібною призеркою на початку 19-го року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі 3 раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі 3 раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас з 3 спортсменок було 1 золота медаль на чемпіонаті України, 2 золотих, а тобто цього року вже 3 золотих нагороди, тобто 3 чемпіонки України. І це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було в ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників, то зараз вже наймолодша вікова – це дівчата-школярі, то в Кострицькій Ауріці було вже 10 учасників вагової категорії, багато є достойних дівчат. І технічно так само, це все йде вгору, тобто технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. За кілька секунд ефір Суспільного мовника ЮА «Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13.30. На все добре.